Закарпатті хтось каже слово «водоспад», то перше, що спадає на думку – Шипіт. Проте це не єдина гідрологічна пам'ятка природи нашого краю. Водоспад Труфанець заслуговує на не меншу увагу. Справжнє диво природи у самому центрі Карпат. Водоспад знаходиться в Рахівському районі між селом Кваси та селищем Ясіня. Знайти його неважко, адже розмістився при самісінькій трасі. В цьому одна з його найбільших переваг. Адже до найближчих водоспадів Карпат пересічному туристу доведеться довгенько добиратися. Наприклад, Женецький Гук розташувався у глибині гір і йти до нього не менше 5 кілометрів. Труфанець же практично як на долоні. Не помітити його з автошляху нереально. Тим більше, що тут постійно чимало відвідувачів. Дійсно, попит на нього є досить великим, оскільки вважається він найвищим водоспадом на території нашої Закарпатської області, має висоту 36 метрів, тому дійсно досить усім подобається, скажімо так. Більшість туристичних маршрутів по Рахівському району включають Труфанець у свою програму. Відпочивальникам тут подобається, проте є й певні побажання. Ну, ми тут вперше, водопад, ну, в принципі, не такий вже великий, але гарний. Але, ну, можна звернути увагу на те, що досить тут так не прибрано, і оці от колоди валяються, які явно рукотворного вигляду. Ми вже не один рік тут відпочиваємо, і тому ми знали про цей водоспад, і ще раз приїхали. До речі, зі слів екскурсовода, раніше для туристів тут були кращі умови. На жаль, раніше тут був перекинутий такий дерев'яний місток, альтанка, його знесло, оскільки він зруйнувався. Сподівання на його відновлення є. На останній сесії Рахівської районної ради директор Карпатського біосферного заповідника отримав вказівку від керівництва району оглядовий майданчик відновити. Я від вас вимагаю вжити невідкладних заходів. Перше, це по облаштуванню водоспаду Труфанець, який є родзинкою Рахівщини, найбільший водоспад майже в Україні. Кожен день там сотні туристів. Проте це не єдина проблема, яка вимагає вирішення. Оскільки водоспад знаходиться при трасі, там доцільно було б облаштувати і стоянку для туристичних автобусів. Тепер транспорт розміщується на узбіччі автошляху, і це доволі незручно для автомобілів, які рухаються по шосе. Хоча, зважаючи на гірський рельєф, це нелегко. Але все ж таки, якщо брати до уваги особливості руху по трасі, дуже доцільно.